чоловік. Його така була мрія, трохи синів, щоб було. Ну, як для матері, хотілося дочки, хотілося такої помічниці, хотілося якоїсь такої підмоги. Ну, але, видно, Господь так дав, що троє синів. Дитячий садок у нас був рядом. І завжди, коли вони виходили, виводили гуляти, там вихователька дітей, наші вікна туди виходили, балкон туди виходив. І він, діти бавляться, там іграшками всяке, а він так став, така дерев'яна машинка, і цілий час так дивився на балкон. Не дай Бог, нам, щоб щось треба було взяти з балкона, ми мусили так на четвереньках, щоб тюль не зарухала, щоб штори. Якщо він вже побачиш, вже там зарухалася, все, вже плакав, бо є мама, тато є вдома, і вихователька вже вела його, бо все, ми його заспокоїти не можемо. Він любив квіти, і в нього улюблені квіти, орхідеї. От там, знаєте, він завжди в них на вікнах, коли я в Новояворівськ приїжджала, то там цілі вікна в них тих орхідей було. Вона купляла фіолетові, а Віталій купляв білі орхідеї. Ну, він себе вважав, що він щасливий, знаєте. Він вважав сім'я, діти, що він живе в тій Україні. І за то, і видно, йшов на той Майдан. Очевидці, які були там, коли вже Віталія несли, біля будинку проспілок, і він ще так, бо він ще 20 хвилин жив, і він каже, біжіть, не відступайте, і ще останні слова, слава Україні, то були останні слова його.